Друзі, вітаю вас. Я знаю, що у вас зараз дуже ранній ранок в Україні. Неділя, ви відпочиваєте. Ну, я хочу розказати про свої враження від того, що сьогодні я був на фестивалі. Його назвали, до речі, мені було трошки неприємно. Його назвали Юкфест. Це як український фест. Його назвали не просто Юкфест, його назвали Юк-Октоберфест. Щось таке. Ну, щось під німецьке, де німці святкують, да? У німців це був, здається, якщо я не помиляюсь, може люди, які поїхали в Німеччину, знають краще, у них це вважається святом врожаю якогось. Ну, я хочу почати з загальних вражень. Враження абсолютно позитивні. Абсолютно. Звісно, що були спонсори, деякі спонсори, були тракові компанії, була сама старіша спілка кредитна. Хто не знає, в банківській системі звичайних банків є альтернатива в Сполучених Штатах Америки. Це коли люди казали, ми не хочемо ніякого банкера, там банка, ми не хочемо ніякого банкіра, ми хочемо всі одразу зібратися грошами, які в нас є, і зберігати ці гроші в нашій кредитній спілці. І цю кредитну спілку ми поставимо людей, яким ми будемо платити зарплату. Тобто кредитна спілка, вона менше грошей та менше цього капіталістичного інтересу, якщо можна так сказати. Я пам'ятаю, чи то він принц, чи то він син принца якогось, ну, він чорний, негр, з якоїсь країни африканської, він в мене купляв Мерседес 600, да, 12 циліндрів. І в нього був рахунок кредитної спілці в Аризоні, і йому треба було поїхати по трьом різним місцям, щоб зібрати там нещасних там цих пару тисяч доларів, щоб заплатити за цю машину. От. Що мені сподобалося? Мені сподобалася культура та вічливість людей. Це така різниця з тим, що я бачу в Україні, або бачив в Україні, що ви собі просто не уявляєте. І це зайве підтвердження моєї теорії про те, що якщо українців розмістити в середовищі, де закон однаковий для усіх, де є верховенство права, чи як це правильно сказати, то це зовсім друге життя, зовсім все по-другому буде. Ну, наприклад, я вам приклад. Ну, було таке, ви бачили, було багато людей, люди штовхалися. Завжди я вибачався, наприклад, навіть якщо я не винуватий. Деякі люди, може, не вибачалися, але по цьому можна було судити, чи ці люди прибули недавно, нещодавно. Чи вони прибули давно. Люди, які прибули давно, вони намагалися знайти якісь слова для того, щоб вибачитися. Хоча, як я кажу, там в багатьох випадках ніхто не був повинен в чомусь там. От. Далі. В мене був момент, коли я пішов, я вирішив, що мені ще недостатньо пива. Все пиво, я вирішив, що воно з мене вийшло. Це була моя абсолютно суб'єктивна оцінка. Вона може бути неправильною, і вона була неправильною.
Я вирішив ще взяти пиво. І в мене не було цих купончиків, талончиків, що вони там роздають. І мені треба було піти і взяти ще 5. Бо пиво коштувало $5. О. І я став в чергу, якщо можна це назвати чергу, передо мною була фактично одна людина. Но там було дві людини, які можна назвати касирами. Да? Там було дві людини, які приймали якби, гроші і давали ці чеки. Але один з них був зайнятий чимось іншим. І потім він повернувся, і він не помітив мене, я стояв за людину, яку обслуговували, і він позвав двох хлопців, українців, в вишиванках, які підійшли після мене. І що сталося? Сталося навіть так, що один хлопець, ще до того, як ця людина звернула на них увагу, цей хлопець вже підійшов до нього, якби до цього другого місця. А потім побачив мене і якби зрозумів, що я був до нього, і він відійшов назад. Одразу відійшов назад, розумієте? І цей дядько позвав їх. Вже він підняв очі, да, що він там робив, він підняв очі. Мене він не побачив, побачив їх, і він їх позвав. І вони підійшли, але вони зупинилися прямо там і покликали мене. Тому що вони знали, тому що у людей є совість, да, є честь. І вони знали, що я прийшов раніше їх. Я їх подякував, дав $5, отримав свої квитки, ще раз подякував. І я думаю, в них був прекрасний настрій, тому що вони відчували, що вони, може вони ці чеки отримали на 2 хвилини пізніше, да, або на хвилину, але вони відчули себе достойними людьми. І оце те, що відрізняє за моїми спостереженнями українців від росіян. Росіяни, ну, тільки декілька з них, там, виключені, вони такі тонкощі розуміють. Більшість з них на такі тонкощі абсолютно не звертає уваги. Українцю, якщо дати можливість чинити благородний вчинок, українець його вчинить. І це те, за що я люблю Україну. І багато людей каже, або пам'ятає, що я щось критикував. Там нищівна критика. Моя критика іноді нищівна. І там дуже важко знайти для себе якийсь позитив. Я з цим абсолютно погоджуюся. Вона виходить, хто це не розуміє, з відчаю. Вона виходить з того, що ситуація відчайдушна. Але не любити цих людей, сьогодні я відчув щось таке, я це ніколи не відчував. Я ніколи не відчував цю єдність. Те, що я сьогодні в Чикаго відчув, я такого ніколи не відчував. Цю атмосферу я спробував її передати вам своїм стрімом на моєму другому аккаунті. Ви можете піти на Russell Tash і подивитися стрім. Але це, коли людина належить оцьому якомусь ордену, організації, ну як це назвати, я не знаю. Ну я знаю, як це назвати. Ви знаєте, чому ці всі люди, які сьогодні там були, належать? Вони належать українській нації. Я боюсь ці слова казати, тому що я впевнений в тому, що української нації, такої, як я її бачу, як багато з вас її бачить, ще не існує. Нам ще якби попереду це збудувати. Або закласти фундамент, якщо ми не встигнемо, або загинемо в цьому процесі, нам треба закласти фундамент, на котрому наші послідовники це добудують до кінця. Але сьогодні я побачив українську націю. Ви були б шоковані. Я не знаю, чи можете ви побачити це в стрімі. Бо стрім бачить лише через маленький, такий масюпусіньку лінзу і дуже-дуже такий маленький чіп електронний. Чи змогли ви побачити? Ну, я побачив націю українську. Я був шокований культурою.
Я був шокований відношенням одне до одного. Багато людей мене впізнали. Я себе не афішував, я навіть нічого не вдяг, ніяких там національних кольорів і все. Я намагався, знаєте, залишатися сіреньким, нейтральним. Я хотів деяких людей, звичайно, спитати про дещо. І ми маємо інтерв'ю людини, яка там, не пам'ятаю, більше ніж 10 років вже в Штатах, і людини, яка 2 роки в Штатах. От. Я думав, коли я туди йшов, я думав, що я буду опитувати багато людей. А потім, знаєте, що я вирішив? А потім я вирішив, що я просто не буду псувати цим людям настрій. Не буду їх змушувати згадувати про те, що відбувається в Україні. Но думка у всіх одна, що відбувається абсолютно не те, що повинно відбуватися. Відбувається абсолютно не те, що люди повірили в 2014 році. І абсолютно не те, на що люди давали гроші. Гроші сьогодні практично ніхто не дає. І тому всі, скажімо так, добровольчі волонтерські організації, які сьогодні ще залишаються, якщо можна сказати так, по-американськи в бізнесі, там треба вже думати, звідки вони беруть гроші. Тому що гроші ніхто давати не хоче. Як сказав людина, в якої я брав інтерв'ю, гроші пішли на повітря. Тому що шалені гроші діаспора дала, і такі шалені гроші українські, не те, що можна владці, а казнократці, да? Чи як це правильно назвати, навіть не знаю, вони це все вкрали. І це є нечесним, коли люди, прості люди, люди праці, віддають частину того, що вони могли витратити на свою сім'ю, вони віддають, тому що вони пам'ятають, звідки вони пам'ятають свою націю, і якісь нелюди за це будують собі вілли на південному узбережжі Іспанії чи інших країн. Це жорстока несправедливість. Було дуже цікаво, де ті люди мене впізнали. Було мені цікаво, коли я йшов. Цей перший день святкування закінчувався об 11 годині. І о 10.15 я вийшов вже з території і пішов до місця, де була запаркована моя машина. І поруч зі мною йшла група людей. Це були молоді люди, як я розумію, місцеві, з жінками, з дітьми в колясках, все як треба. І один з них почав зі мною розмову. Його звуть Ігор. І він почав розмовляти зі мною відносно Паші Полтави. І він сказав, що я тебе підтримую в багатьох питаннях, але Паша, він же допомагає нашим бійцям, він же там збирає кошти, він же робить те. На що йому сказав? Ігор, слухай, я якби не маю з цим ніяких проблем, і до Паші в мене був дуже високий кредит довіри. Але не буває правди наполовину. Ось цьому наша проблема. В цьому проблема українського суспільства. Українське суспільство вважає, що можна бути порядною людиною наполовину. А я пояснюю, не можна бути порядною людиною і йти пити каву за Петра Порошенка. Чому? Немає значення, що ти зробив. Ти міг бути героєм, лягти під танк з гранатами обв'язаний, залишитися живим. Ну, може ти супермен, я не знаю. На якусь там образуру грудями. 20 сепарів взяти в полон. Один, як це зробив Адольф Гітлер під час Першої світової війни. Як сержант Йорк розстріляти більше, ніж 20 німців з свого кольта 45-го калібру під час окопної сутички. Все, що загодно, ти міг зробити. Але якщо ти пішов пити каву в підтримку людини, яка бреше, краде, і яка має офшорні рахунки, що теж є різновидом брехні та
ну, пограбування, то тоді все, що ти робив до цього, не має ніякого значення. Я йому це пояснив. І я з ним, коли ми вже з ним розмовляли, я йому сказав, не можна бути наполовину порядною людиною. Ти зі мною згодний? Він каже, да, я погоджуюсь. Я йому сказав, не можна взяти сотку. Ну, він, я його спитав, скільки років він вже мешкає. Здається, він вже мешкає, не пам'ятаю, ну, здається, 8-10 років, щось таке. Тобто він вже розуміє, про що я кажу. Я йому кажу, не можна сотку, ну, 100 доларів, да, Бенджаміна, розірвати на дві половинки і щось за половинку купити. І це не буде 50 доларів. Ну, ти зі мною погоджуєшся? І він каже, абсолютно. Розірвана сотка – це не 50, не два рази по 50 доларів. От я йому кажу. Тому нам треба звертати на це увагу. Саме брехня згубила українське суспільство. Саме брехня. Нас привчали до брехні. Мене привчали до брехні. Я ходив в радянську школу. Я ходив в радянський інститут. І я відвідував радянське військове училище. В кожному з цих закладів вчили брехати. Коли я познайомився з моєю дорогенькою, вона була бізнесвумен, вона була професіоналом, одним з головних редакторів 112 каналу «Україна». Вона відповідала за гостей, за кожного політика, який туди потрапить. Вона їх всіх знає особисто, всіх українських політиків. І проблема була в тому, що в неї не було достатньо часу на свою маленьку доньку. Тому вона найняла нянечку, яка забирала дитину зі школи, приводила додому, там якийсь час з нею проводила, може якісь там уроки робила і все таке інше. Коли я познайомився, я дізнався про факти того, що ця нянечка щось краде, ну, з холодильника. Я розумію, що у людини, ну, може бути дуже важке фінансове становище, але ця жінка щось крала і при цьому просила доньку нічого матері не казати. Як ви думаєте, на що я більш за все звернув увагу? На те, що вона краде, чи на те, що вона вчить дитину брехати? У мене не було такої великої проблеми з тим, що вона краде. Тому що, повторюю, людина може бути в дуже-дуже скрутному становищі фінансовому. Вона крала продукти харчування. Моя проблема була з тим, що вона вчить дитину, якій 9 років, брехати своїй матері. Ось цим в мене була велика проблема. І я сказав, будь ласка, цю людину треба звільнити, позбавитися її. І все. До речі, я її зустрів раз в житті. Ми приїхали на паркінг лад Ера Мола. Борисполі, хто мешкає в Борисполі, всі знають, що це таке. І ми йшли по цьому паркінлату, і жіночка абсолютно інтелігентної, інтелектуальної зовнішності, абсолютно вихована, поздоровкалась. Ну, ми там відповіли, і ми пішли далі. Я питаю, це хто? Це хтось телебачення? Знаєте, в мене одразу таке. Вона каже, ні, це та нянечка. Розумієте? От. І повертаючись до цієї розмови з моїм цим приятелем новим, да, Ігорем, який зараз дійшов додому, я сподіваюся, бо доїхав, чекав. Я йому сказав, Ігор, проблема в тому, що ці подвійні стандарти нас погубили, як суспільство, як націю. Брехня погубила Україну. Брехня погубила Україну. І вам треба, людям, які
ну, по-перше, треба зазирнути свою душу і сказати, чи я готовий стати до цієї боротьби. Бо якщо ви не готові, то тоді, ну, нема чого навіть напружуватися. Ну, якщо ви готові стати до цієї боротьби, треба зрозуміти, що брехня та її різновиди погубили країну, погубили суспільство, погубили націю. Саме брехня, її різновиди. Різновидами брехні є дуже багато чого. Плітки, чутки, кумовство, протекціонізм, це як його? Патерналізм. Різновидом брехні є патерналізм. Що таке патерналізм? Це чим хворі, ну, абсолютно, там, більшість людей, які очікують, що хтось щось повинен зробити. Ви будете шоковані, але мені ветерани війни пишуть. Ветерани війни, люди, які, вибачте, бачили кишки людини намотані на гусениці танків. Вони мені пишуть і кажуть, ну, треба долучити якісь правоохоронців світових для того, щоб навести лад. Ну, ви серйозно? Це патерналізм, це є різновид брехні. Це ми не хочемо брати на себе відповідальність. І це кажуть люди, які дивилися смерті в обличчя. Логіку я знайти в цьому, ну, мені дуже важко знайти в цьому логіку. Там ви дивилися смерті в обличчя, а коли ви повертаєтесь додому, ви очікуєте, що хтось за вас повинен щось зробити. І це величезна проблема. З кимось я розмовляв там сьогодні. І з людиною, яка давала це інтерв'ю. І людина сказала, що да, ми давали гроші, ми зневірилися. І нічого там. Ми не давали гроші на те, щоб одна банда змінила іншу. Це були слова саме цієї людини. І коли я спитав цю людину, чи готові ви морально для того, щоб хтось щось зробив, щось таке, що виходить навіть за рамки правил, або за рамки там, так званих законів України, да? Які ми всі знаємо, що вони порушуються постійно, да? Що вони абсолютно, як це правильно, слово вже забув, декларативні, да? А насправді вони не працюють і все інше. Людина сказала так, я би задоволенням побачив, якщо б прийшла група людей, яка б почала, може, якось не по правилам, ну, нарешті зміняти цю ситуацію. Цією групою людей є ми. Зараз ви бачили, тренд пішов, люди починають мене копіювати, політики різні, да? Починають, щоб бути ближче к народу, бо вони побачили феномен Рустама Ташбаєва. Бо Ташбаєв, в нього є деякі вороги, але більшість людей дивиться і робить висновки. І люди кажуть, слухайте, та він простий водій. Та це проста людина. Та це людина, яка на собі все це, якби, має цей досвід. І ця людина не цурається ніякого абсолютно спілкування. Ця людина не цурається залізти під трак, щось там якимсь здоровенним цим гаєчним ключем щось крутити. То нам треба вже думати, бо люди нам не вірять. Люди нам не вірять. То може треба вже як Ташбаєв робити. І вони починають зараз за кермом. І я хочу їх застережити. Це досить небезпечно. Може не треба цього робити вам. Бо я є професіоналом. А пан Ляшко і пані, який там кандидат в президенти, ще один у нас, забув, та, що з Опоблоком дуже там в шоколаді була завжди. От. Ви є любителями, якщо ви не розумієте. Ще раз повторю, я є професіоналом, я є професійний водій. Мій рівень досвіду визнан американськими державними закладами, які видали мені комерційні водійські права, а не звичайні водійські права. А у вас звичайні водійські права.
то ви там, коли будете стрімити за кермом, то ви трошки звертайте увагу, що це може дуже погано для вас закінчитися. Бо у вас може не вистачити досвіду в вашій Toyota Camry чи вашому там. В чому Ляшко їхав, я так по сьогодні навіть, ну, я якби не витрачав на це багато часу, але з'ясувати дуже важко, що це було. Мабуть, і налог. О. Ці люди смішні. Політичний банкрут. Розумієте? І змінити це можемо саме ми. Ви бачите, скільки багато людей звикли до шоу з попкорном. Скільки багато людей мають стереотипи того, як повинно відбуватися. Вони починають казати, а де програма? А чого бубенчик мовчить? А де ж його програма? Вони звикли, що майбутній кандидат президента повинен там почати на білбордах з'являтися. Йому повинні надавати час на телевізійному етері. Він повинен там постійно робити зустрічі, пропонувати якісь популістичні, абсолютно. Причому я якби до слова популізм відношусь, ви знаєте як, бо популізм не завжди є негативним явищем. Але коли пан Наливайченко, один з кандидатів, да, багаточисельних президента України, пропонує компенсацію податку, чи що там він пропонує, за кожну свиню та корову, то це є популізмом. Розумієте? Могутня економіка на цьому не будується. Ну, то таке. О. І ці люди, вони намагаються лише дійти до того олімпу, який в Україні є. Цим олімпом є влада, да? Або вершина влади у вигляді президентського, там, прем'єр-міністра крісла, або якогось міністра, або ще чогось. Ви питаєте мене, як я відношусь до Богуцької, наприклад. Дивіться, я вам пояснюю на прикладі Богуцької, і я на прикладі Богуцької можу пояснити багато якби інших кандидатів президента. Причому Богуцька є, я вірю в це, вона є патріотом України. Вона вірить в Україну незалежно, квітучу. Вона хоче, щоб ця країна така була. Але при цьому Богуцька може позвонити, наприклад, там голові СБУ з тим, щоб вони щось зробили з приводу якоїсь там незрозумілої людини, яка вийшла на Майдан і протестує проти свавілля влади через рік після обрання президента. Чим це небезпечно? Ця людина може вчиняти лише в матриці, до котрої вона звикла. Ця людина не буде, як хтось думає, когось там карати, робити зачистку, ну, до, наприклад, у вигляді справжньої люстрації. Справжньої. Не фейкової, а справжньої. Ця людина не буде це нічого робити. Вона не розуміє, на що це робити. Вона це розуміє тільки на слова. Вона насправді не розуміє, як це робити. Вона побіжить до голови СБУ. А голова СБУ – це є корумпована людина, у котрої є там свої очільники відповідних відділів. Да? Бо хто не знає з корупцією, повинен боротися не Шабунін, не НАБУ, не якийсь там суд окремий, а з корупцією повинно боротися СБУ. А воно з корупцією не бореться. Це означає, що керівництво СБУ є корумпованим, придбаним, купленим, як завгодно називають. І коли така пані або пан, як Ліза Богуцька, стане президентом, наприклад, вона не розуміє, як цю матрицю не те, що зруйнувати, а як з цієї матриці взагалі вийти. І якщо ви подивитеся на тих претендентів на краще майбутнє України, яке Україна мала за останні 26 років, а їх було не так багато,
їх було, ну, газова принцеса, якщо хто не знає, людина, яка стала мультимільйонером з звичайного бізнесмена, ну, звичайний бізнесмен, ну, я розумію, там, ну, мільйон, ну, п'ять. А вона стала мультимільйонером на тому, що вона перепродавала українській нації газ монопольно. Ну, це просто мрія. Дайте мені монопольний ринок, ну, не знаю, там, мобільного зв'язку, наприклад. Кожен українець буде мені платити за те, що він розмовляє по телефону. Ви уявляєте, що це таке? Які це шалені гроші? Можна партію свою політичну потім створити, можна там багато чого, розумієте? І знаходяться люди, які розглядають цю людину як кандидата в президенти. Ну, то про що казати? Про що казати? Це люди, які мешкали в Україні. Я про це дізнаюсь, не знаючи новітньої української історії, лише вивчаючи її. А люди, на очах котрих це все відбувалося, так і не зробили свої висновки. Тому такі пані або панове, якщо вони прийдуть до президентської посади, вони залишаться в матриці, або вони залишать матрицю. А що таке залишити матрицю? Якщо ви навіть поговорите, не те, що поговорите, а, наприклад, послухаєте інтерв'ю Володі Парасюка, до речі, це людина, до котрої я відношуся з величезною повагою, і я вірю в те, що він своє ім'я в історію України вписав, що б він не зробив. Як би він, може, не нагрішив, він своє ім'я в історію України вже вписав. От. І Володя Парасюк, коли його спитали дуже чітко, коли він сказав, що він хоче бути міністром внутрішніх справ, наприклад, да, якщо, ну, складеться, да, так, зірки так вистроються, він сказав, що насамперед він буде дивитися, кого і куди він призначає. І коли я це почув, я почув людину, яка не має жодної уяви, як зробити українську поліцію, щоб вона служила та захищала. Замість того, щоб вона без суду карала та кришувала та вимагала. Він не розуміє, що ця система сама по собі, організаційна структура цієї служби в Україні абсолютно, абсолютно централізована, абсолютно відповідає якостям НКВС, ЧК, КДБ і ніяк не відповідає якостям, які присутні, якби притаманні поліції країн розвинутої демократії. Він цього просто не знає. Йому не було де це вивчити. Він не знає цього. Розумієте? Так це Володя Парасюк, я вибачаюся. Це людина, яка хоча б інтуїтивно розуміє, де є темрява, да, а де є світло. А ви щось хочете від Богуцької? Яка перший крок, що вона робить, вона кричить про провокації. Ташбаєв був провокатором, Соболєв був провокатором, ті були провокаторами. Це людина, яку отримала свій світогляд і свою освіту на радянській системі освіти. І люди, які використовують радянську систему освіти, вони використовують подвійні стандарти, вони використовують брехню. В радянській системі освіти прищеплено людям, що брехня є виправдана. Є виправдана брехня заради світлого майбутнього людства, наприклад. Розумієте? Ця брехня погубила український народ, українську націю. Нам треба це відновити. Тому вам треба для себе вирішити, що ви хочете робити. Сьогодні я побачив людей, які є спілкою, які є нацією українською. Це дуже дивно. Це люди, які, ну, вибачте мене, ну, там 80% людей мають американське громадянство. Я думаю, що там 60% людей не мають українського громадянства, але вони є українською нацією. Їх любов до культури, їх любов до традицій батьків та дідів своїх, їх любов до жовто-блакитних та червоно-чорних кольорів,
це неможливо мені вам цю матерію просто пояснити. Це треба бачити в їх очах. Я там був, я це бачив. І не любити цих людей, і не любити те, що вони собою репрезентують, а репрезентують вони собою українську націю. Ну, просто неможливо. Просто неможливо. Наша задача не просто покарати злочинців. Деякі люди кажуть обмежено дуже. Вони кажуть, що це Ташбаєв і його однодумці хочуть покарати злочинців. Це якби не так погано, але це дуже така обмежена мета. Деякі більш обмежені люди, які там негативно до мене ставляться, або там під свідомості своєї негативно ставляться, вони кажуть, Ташбаєв хоче помститися. Ташбаєв там якесь прізвище називав, він там хоче помститися. Пояснювати цим людям та всім іншим те, що якби Ташбаєв хотів помститися, то він не виносив би це на загал, ну просто немає ніякого сенсу. Ці люди, їх розумовий розвиток ніколи не дозволить їм це зрозуміти або сприйняти. Бо помста робиться дуже тихо, таємничо. І, ну, якщо ти хочеш досягти результату, якщо ти хочеш просто покричати і нічого не зробити, тоді краще за все робити погрози в соціальних мережах. Бо всі погрози в соціальних мережах, як правило, нічим не закінчуються. Це всі розумні люди знають. Люди, хто думає більш глибоко і хто більше розуміє, що відбувається, вони розуміють, що Ташбаєв та його однодумці не просто хочуть покарати злочинців. Вони розглядають це як необхідний крок на шляху відновлення української нації. Що хоче Ташбаєв та його однодумці? Ми хочемо, щоб український паспорт був одним з найпрестижніших у світі. Що таке мати престижний паспорт, я це знаю на власному досвіді. Хто це не розуміє? Про що казати? Мій американський паспорт врятував мені життя, коли мої мучителі дізналися про те, що я є власником американського паспорта, вони кардинально змінили свою лінію поведінки. Їм вони були вимушені дзвонити своїм кураторам і питати, що тепер робити. Розумієте? І я, і мої однодумці, ми хочемо, щоб український паспорт був не менш престижнішим. Сьогодні я побачив людей, і сьогодні я зрозумів, чого я хочу. Ви знаєте, в мене теж відбувається еволюція моєї свідомості, моє розуміння, чого я саме хочу. Я хотів за вас помститися, так. Я хотів, щоб ваші кати відповіли за свої злочини, так. Я хотів встановити так звану справедливість в українському суспільстві, так. Но сьогодні я зрозумів, чого саме я хочу. Сьогодні, подивившись на всіх цих людей, поспілкувавшись і будучи в цій атмосфері декілька годин, я зрозумів, чого я хочу. Я хочу, щоб всі мої однодумці і мої соратники йшли саме до цієї мети. Я хочу вас звільнити. Я хочу, щоб ви були свободними людьми. І тоді, за мінімальним втручанням держави, просто нагадуючи вам іноді, що зачекайте, ви тут своєю діяльністю заважаєте свободі такого ж громадянина, як ви є сам. Якщо держава буде робити лише це, я знаю, що ви розквітнете. Знаєте чому? Тому що я сьогодні це побачив ще раз. Я це бачив багато років. Я дуже часто вам казав про те, що українська діаспора є однією з самих квітучих та заможніх на Заході. Бо це дуже-дуже працьовиті люди. Це люди,
які здатні на самопожертву. Більше, ніж дехто інший. Я вас так багато критикував, але я дуже-дуже мало казав про те, що змушує вас любити. Зараз в мене йде якби дуже серйозний етап в моєму житті, приватному. І я зараз маю справу з українцями з Західної України. І описати словами порядність і чесність цих людей я просто не здатний. Незважаючи на мій словниковий запас, я думаю, досить багато. Я не здатний описати порядність, чесність, доброзичливість цих людей. Ці люди здатні відмовити собі усьому, примусити себе до якихось незручностей заради того, щоб допомогти іншій людині. Це явище, до котрого я не те, що не звик, воно мене шокує. Хоча в мене багато друзів серед американців, які здатні теж вийти з зони свого комфорту для того, щоб мені допомогти. Ну це не просто вихід з зони комфорту. Це люди, яким мені важко навіть дати оцінку. І це є українці. Не любити цих людей неможливо. Якщо ти розумна і порядна людина, я сказав колись в 14-му році. В 14-му році, ви пам'ятаєте, яка була ситуація. Я сказав в 14-му році, якщо ти порядна людина, твоя національність або громадянство не має ніякого значення. Ти повинен бути українцем в цей момент, в 14-му році. Бо проти України була створена несправедливість, розумієте? То була інша зовсім причина. Сьогодні, 4 роки пізніше, я кажу, ти не можеш бути українцем, ти не можеш не любити цю культуру і людей, які цю культуру репрезентують. Я кажу про справжню українську культуру. Я кажу про доброзичливих людей, які дають тобі кредит довіри, які тобі вірять. Я в шоці. Я просто в шоці, як люди по телефону, там заочно тобі вірять настільки, що вони йдуть на такий ризик, що по американським там цим міркам ніякий американець на такий ризик ніколи б не пішов. Як ви думаєте, що я відчуваю по відношенню до цих людей? Перше, я знаю, що я ніколи їх не підведу і ніколи не зраджу. Це перше. По-друге, я просто щаслива людина, що я маю таких людей, що я з ними спілкуюсь. При цьому, наприклад, я можу знати їх досить недавно. Розумієте? Це перлини українського генофонду. І мене дуже сильно турбує те, що цей генофонд розвіяно по всьому світу. Його розвіяно по всьому світу такими ж українцями. Не вірте в заколот якийсь там масонський, єврейський або московський. Так, ці сили, за виключенням масонського, я вас дуже прошу, не придумайте абсолютно, маячні. Але іноземні сили, деякі, так, впливають в руйнацію, в процес руйнації України. Але давайте казати правду в очі, бо неправда погубила це суспільство. Неправда, брехня і її різновиди погубили цю країну. Давайте казати правду в очі. Багато українців, які є нечесними, погубили цю країну. І це справа чесних українців навести лад в своїй хаті. Це справа чесних українців поставити нечесних українців на своє місце. Якщо треба, то в куток. Якщо треба, то покарати навіть. Якщо треба, то обмежити в правах людини. Бо це і є покарання, хто цього не розуміє. Це наша
робота і наша задача. І ніхто за нас це не зробить. Люди, які пишуть про якийсь, пропонують мені виступити там десь в конгресі, щось там запропонувати якимсь світовим політикам. Ці люди не розуміють, що це саме ваша робота. Юрисдикцію на території вашої країни американський конгрес не має. Коли Ліза Богуцька подавала петицію, да, вона дуже емоційна, вона така справедлива і вона така гарна на вигляд, про те, щоб Конгрес американський визнав Путіна військовим злочинцем, Ліза Богуцька і радянська школа, в яку вона ходила, ніколи не навчила, що американський конгрес просто не має юрисдикції на території незалежної держави України. І нічого визнавати за парламент України не може. Це повинен зробити парламент України, який обирає українська нація, яка презентує туди людей, яким вона надає свої маленькі частинки влади. А ці люди цю владу просто використовують для свого власного збагачення. І українська нація їм це прощає. Коли ви їм це прощаєте, тоді ви зраджуєте самих себе. І ви починаєте займатися брехнею. Коли ви їм це прощаєте, ні, на словах ви їм не прощаєте, я не кажу про слова, я кажу про справу. На справі ви їм це прощаєте. На словах ви будете казати про те, яка злочинна влада. На справі ви їм прощаєте це. І вони безкарні уходять там потім відпочивати. Хто куди, хто на пенсію, хто знову в Верховну Раду, якщо недостатньо ще наколядував. Ви їм це прощаєте. А потім ви хочете, щоб американський конгрес за вас це зробив. Або якийсь там так званий Гаагський трибунал, якого не існує, хто цього не знає. Немає ніякого в Гаазі трибуналу. Є International Court of Justice. Це не трибунал. І от ці проблеми треба зрозуміти і перестати жити прищепленими вам стереотипами, які є різновидами брехні. Сармат. Що сталося з Сарматом? Давайте, просто логічно, без емоцій. Що сталося з Сарматом? Сармат боровся за права, як я розумію, громадян Бердянського. Да? Сармат боровся проти, давайте скажемо так, не за, а проти. Проти порушень конституційних прав своїх співгромадян, проти там порушень законодавства, проти зловживання владою в місті Бердянську. Правильно? Сармата за це вбили. Його попереджали декілька разів. І потім, знаючи, якби він був один, його б ніхто не чіпав. Но за Сарматом стояли деякі люди, друзі, якась начебто партія Валентина Наливаченко, хто це не знає. Там ще хтось. І вирішили продемонструвати, що буде з тим, хто, як це сказати, занадто борзо себе веде. І продемонстрували серед біла дня перед очами друзів і дружини. Що треба зробити? Можна відставити в сторону фактор того, що вбивці повинні бути покарані. Що треба зробити? Давайте подумаємо. Для того, щоб захистити себе, захистити таких людей, як Сармат, захистити наших дітей та онуків, які будуть продовжувати справу Сармата, для цього треба покарати замовників цього вбивця. Не просто вбивця, замовників. Замовники. Що роблять друзі Сармата? Вони збирають гроші. Якщо ви подивитесь їх сторінки, вони опублікували картки, і вони на смерті свого друга збирають гроші. Для чого? Для дуже благородної мети. Для продовження справи Сармата. Якої справи Сармата? Поясніть мені.
що він з відкритим забралом пішов на цю систему, і система його знищила. Like that, як ми кажемо в Штатах. То ви що будете продовжувати? Ви будете з відкритим забралом іти на систему, і система буде просто вас знищувати, і ви не будете отримувати абсолютно ніякого результату. В мене питання. Мешканці Бердянську відчули покращення свого матеріального стану або житлових умов після смерті Сармата? Я думаю, що ні. Тому продовжувати ви будете лише маячню. І на це ви збираєте гроші. Це ваша логіка так звана. Насправді це є псевдологіка. Насправді ви загубили цей ланцюжок логічний і не розумієте, що ви робите. Продовжувати справу Сармата – це означає продовжувати йти з ножем на танк або амбразуру цього довгострокового вогневої точки. В цьому немає нічого розумного, і це не доведе ні до яких конкретних наслідків. А коли ви збираєте гроші на картки заради продовження справи Сармата, то тоді це взагалі виглядає дещо підозрілим. Проблема в тому, тут справа не в тому, хто куди збирає гроші, а проблема в тому, що для того, щоб покарати замовника вбивства Сармата, для початку треба чітко розуміти, хто це. А це можуть розуміти тільки люди, які були біля Сармата і щось чули з розмов, да? Чомусь були свідками. Ну ці люди не хочуть кооперувати, вони хочуть просто збирати гроші для продовження справи Сармата. Розумієте? І такий людський матеріал звідусіль. Ці люди, яким прищеплена псевдологіка, ви пам'ятаєте поведінку цього хлопця, який там найближайший друг Сармата, наприклад. Ви пам'ятаєте його поведінку? Абсолютно нелогічно, абсолютно ірраціонально. Нас КДБ попросило, нас НКВС попросило. Давайте от зараз не на часі. І лише я був вимушений робити серйозний тиск на Андрія Маджарова, щоб він на другий день, нарешті, в прямому етері оголосив, хто є вбивця. Бо я йому просто сказав, що без цього ми не можемо нічого далі робити. І це буде дуже неправильно. Якщо ти це не оголосиш, ти допоможеш їм. Ти допоможеш їм цю справу злити. Ти ж кажеш, що ти проти цього, то, будь ласка, продемонструй, що ти проти цього. І, кажучи там якийсь зовсім не комплімент на мою адресу, все ж таки вони це зробили. І я вибачився, ви пам'ятаєте, в прямому етері за те, що я мав підозри в тому, що ці люди можуть бути нечесними. Я не кажу, що хтось нечесний. Я кажу про те, що багатьом абсолютно більшості прищеплена псевдологіка, яка є різновидом брехні. Повертаюсь знову до брехні. Це маленький хомячок бігає там і будить мене всю ніч. Ну, то така справа. Повертаємося до брехні. Пам'ятаєте, що я сказав? Брехня погубила цю країну. Брехня погубила це суспільство. Коли ви кажете, що ми працюємо дуже багато для того, щоб були вбивці Сармата покарані, і при цьому ви співпрацюєте з так званими органами правоохоронними України, то це означає, що ви брешете. Це є різновид брехні, хто цього не розуміє. Тому що ці правоохоронні органи ніколи не покарають вбивць Сармата. Або ви просто якийсь п'ятирічний діти, який цього не розуміє. Такі от справи, на жаль. Задача, яка стоїть перед нами стоїть задача відродження української нації. Українська нація, може хтось її бачить по-іншому. Хтось бачить її дуже крутою, яка втерла носа Путіну, путіноїдам і взагалі всім росіянинам. Я же знаю, що це лише наслідок. Для деяких це мета. Я же знаю, що це
Наслідок. Це буде наслідок, якщо робити правильну діяльність. І нашою метою повинно бути суспільство, яке не є еквівалентне російському. Що таке російське суспільство? Російське суспільство – це суспільство, яке з часів Івана Грозного звикло віддавати свої свободи за безпеку. І як казав один з величних американських цих філософів і державних діячів, він сказав, що люди, які віддають частину своєї свободи за безпеку, не варті ані свободи, ані безпеки. Ви знаєте це, да? Росіяни звикли це робити. Росіяни звикли до того, що одного з них виводять і ведуть на забій, як якусь скотину. Українці повинні в цьому відрізнятися від росіян. Росіяни звикли до подвійних стандартів. Вони завжди будь-яку несправедливість в них є для цього пояснення. У українців не повинно бути цього пояснення. Українці повинні відрізнятися від росіян в цьому. Росіяни звикли брехати в побуті своєму кожного дня. Вони брешуть дітям, щоб діти виросли справжніми людьми. Так вони кажуть. Вони брешуть своїм жінкам, жінки брешуть своїм чоловікам, брешуть всі одне одному, і взагалі у них там все життя на брехні. Українці повинні відрізнятися від них. Іначе, якщо ви від них не відрізняєтеся, ви не є українцями, ви є росіянами або їх колонією, да, якимись там росіянами без російського громадянства. Правильно? Якщо ви розмовляєте російською, слухаєте російську, аргументуєте як росіяни, агресивні, одразу кидаєтесь обзиватися, да, принижувати людину як росіяни, то ви не є представником якоїсь іншої нації. Ви є росіянином, і ви можете бути росіянином без російського громадянства. Ви можете мати там якийсь там, я не знаю, білоруський, український чи будь-який паспорт. Але в душі ви є представником цієї нації. Ви не є представником української нації. Справжня українська нація, яку я сьогодні побачив цікаво, це люди, які не брешуть, це люди, які абсолютно ввічливі, це люди, які вийдуть дуже далеко з зони свого комфорту для того, щоб зробити порядок вчинок по відношенню до іншої людини. Це люди, які надають абсолютно незнайомій людині кредит довіри. Це українська нація, яку я побачив сьогодні і взагалі за останні декілька днів в місті Чикаго, штаті Іллінойс, Сполучені Штати Америки. На жаль, дуже далеко від української землі. Саме таку націю ми будемо відновлювати. Ми її будемо відновлювати боротьбою з брехнею і будь-якими різновидами цієї брехні. Коли ви зраджуєте свого товариша загиблого, немає значення, які красиві слова або які майже логічні аргументи ви при цьому приведете. Ви його зраджуєте. Все дуже просто, не треба ускладнювати, не треба придумувати якісь дуже складні теорії під назвою многоходовочки. Не треба. Все дуже просто. Біле воно біле, чорне воно чорне. Не брешіть і не толеруйте брехню навколо себе. Не бійтеся сказати людині, що ви тут брешете, ви займаєтеся різновидом брехні. Коли ви мені розказуєте плітки про ту людину, так звані факти, які ви особисто не перевірили, це є різновидом брехні. І в мене толерантність до цього нуль. І будь ласка, більш ніколи в моїй присутності так себе не поводьте, якщо ви хочете бути взагалі в моїй присутності. Ви повинні вести себе саме так. Саме так ми почнемо відновлення української нації. Чому? Тому що коли брехня піде або буде значно зменшена,
Тільки тоді люди почнуть діяти раціонально, замість того, щоб діяти ірраціонально. Подивіться, дуже простий приклад. Націоналісти сьогодні всі обговорюють одне одного. Хто там лівий, хто там правий, хто там занадто лівий, хто там занадто правий, хто там що, як себе вів на барикадах, хто там справжній революціонер, хто там не справжній. Що це за приклад? Це приклад ірраціоналізму. В них мета декларативно. Декларативно в них мета одна. Да? Ну, наприклад, УССД. Українська самостійна держава. Згідно документів УПА, ОУН. Але чомусь пріоритетом є не розбудова цієї держави, не розбудова нації, яка захистить цю державу, яка буде мати цю державу, буде бігхолдером цієї держави. А пріоритетом є з'ясування, хто ж має це ексклюзивне право називатися справжнім націоналістом. Чи є це ірраціонально? Так, це є ірраціонально. Тому це що? Це є різновид брехні. Коли ми себе починаємо висовувати на якийсь п'єдестал, коли ми починаємо казати лише ми праві, або коли ми кажемо, хто не з нами, то проти нас, то є наш ворог, це є різновид брехні, яку, до речі, якщо ви звернете увагу, дуже багато спостерігачів, критиків, да, і так званих аналітиків намагалися повісити як бірку до нашого руху. Спам'ятаєте, скільки разів вони казали, та ж баївці це ті, що кажуть, хто не з нами, то проти нас. Ще раз нагадую, вже в котрий раз, і проголошую, що абсолютно нічого такого немає. Ми навпаки просимо вас притримуватися тих стандартів, до яких ви звикли. Ми просимо вас лише ще раз робити переоцінку цінності. Ми просимо вас самостійно прийти до висновків, за які ви будете триматися, які будуть вашими принципами. І якщо вони відрізняються від того, за що стоїмо ми, в цьому немає абсолютно нічого страшного. Нас єднає не наша різниця в деяких поглядах. Нас повинна єднати кінцева мета. Якщо ж ваша кінцева мета не є вільне, свободне, заможнє українське суспільство, тоді нам з вами шляхи наші розходяться. Я повинен визнати, що Чикаго мене вразило. Я повинен визнати, що сьогодні був дуже такий незвичайний день в моєму житті. Сьогодні я бачив перед своїми очима українську націю. На фоні всього цього безглуздя, яке відбувається нещодавно, і з Сарматом історія, і з Торнадо історія, і цих історій буде ще дуже багато, тому що нації ще немає. Є люди, які вважають себе патріотами. Але недостатньо вважати себе патріотом. Треба напалмом випалити з себе брехню і своїх побратимів, і своїх сусідів, і своїх родичів, і всіх, кого ви тільки знаєте. От тоді розпочнеться українська нація. От тоді ми дуже швидко, абсолютно швидко наведемо порядок. Чому? Тому що не буде форми брехні під назвою саботаж, коли ми будемо займатися не справою, а плітками, чутками та вживанням попкорну під час чергового шоу. Тоді брехуни не зможуть брехати, вони не зможуть збирати зали, аншлаги, бо ніхто не купить, не придбає квитка на їх шоу. Розумієте? Тоді брехуни, вони просто, їм нічого не залишиться, як залишити цю сцену. Думайте, аналізуйте. Я нічого не рекламую,
і нічого не пропагую. Я намагаюся казати лише абсолютно правдиві речі. Почніть з правди. Правда, вона не завжди зручна. Не брехати не завжди зручно. Але те, що ви виграєте на 5 хвилин своєю брехнею, а це так, можна виграти. Ви потім втратите на роки. Не те, що на години, тижні чи місяці. Ви втратите на роки. Не брешіть. Не толеруйте брехню. Не давайте брехати всім, про кого ви дбаєте. І ми прийдемо до перемоги. Дякую за увагу.